Сегодня на світанку на під'їзді до Маріуполя сталася аварія. Пасажирський автобус врізався просто в бетонну огорожу блокпосту Нацгвардії. Постраждали 18 пасажирів, їх доправили до лікарень Маріуполя. Під час огляду транспорту українські бійці виявили ДНРівські листівки. Обставини аварії, куди і навіщо везли сепаратистський вантаж, з'ясовує міліція. З українських військовиків ніхто не постраждав. Автобус Volkswagen LT-35 двигався з Донецька на великій швидкості. В 6:00 ранку він на жест регулювальника не звернув уваги і протаранив блокпост. Всім пострадавшим була оказана медична допомога і доправлені в Маріупольську поліклініку.